Надія Шлапак щодня проїжджає на велосипеді 15 кілометрів, щоб розвести пошту на своїй дільниці. За її словами, в дорозі проводить 7 годин у день. То там є лист заказний, там є комусь електронний переказ, там є посилочка, бандерольки. То пенсіонеру треба щось придбати. Часом старенька людина просить, мені треба поповнити рахунок. Обслуговую 650 дворів. Пенсіонерці Дарії Майці 84 роки. 15 з них листоноша Надія Шлапак привозить їй пошту, допомагає сплатити комунальні послуги та розповідає новини. Коли б не стало, вона все позвонить і вона все до мене приходить і мені допомагає. Газети постійно, я виписую саме дорожчі газети. Леся Процик у місцевому відділенні працює листоношею 16 років. Жінка розповідає, які є труднощі в роботі. Є страх, йдеш в село, так як в мене дільниця така, що багато лісів є, що така страшна дільниця. Ну, але поборюємо страх, йдемо далі. Боюся, щоб часом не пограбували. Люблю людей, людьми поговорити, принести їм якісь новини. Ми їм приносимо в любу погоду, ми їм приносимо додому, чи сніг, чи дощ. А це відділення поштового зв'язку. Це буде Грицьові, це буде Орисі, це буде моїм сусідам. Тут сортує газети листоноша Наталія Міляк. Свою роботу любить за спілкування з людьми, каже жінка. Так як я 7 років працюю, то небагато, але мені дуже подобається з людьми говорити. Говорити, розказувати і слухати їх. Вони багато розказують за своє колишнє життя, як, звідки вони приїхали. Нині працівники Великогаївського відділення зв'язку обслуговують 4500 жителів села. Працюють 3 листоноші, каже його керівниця Тетяна Штимер. З цієї професії кар'єру в Укрпошті розпочинала 25 років тому. Почала любити свою роботу, люблю пошту. У нас більше пішли платежі через онлайн, що можна людина прийти, розрахуватися банківською карточкою. Ми зараз надаємо різні послуги, беремо оплати різні за садочок, за земельні податки, за нерухомість, за що? За приписки сільської ради. Більше як 30 вулиць у нас є. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.